Біля будівлі обласної військової адміністрації відбувся мітинг. У ньому взяли участь дружини та рідні військовослужбовців. Демобілізація! Демобілізація! Участь в акції бере Юлія Легеза. Розповідає, її чоловік повернувся з зони бойових дій взимку 2022-го з контузією, травмою і депресією. Жінка каже, хотіла б, щоб військові мали змогу демобілізуватися за бажанням після 18 місяців служби. Коли людина знає терміни служби, набагато легше нести свою службу. Іванна Скрипіль розповідає, її чоловік на фронті з 27 лютого 2022 року. Каже, військових на передовій необхідно замінювати. Зараз ми для того стоїмо, щоб зробили ротацію, демобілізацію. У нас є кому міняти. Я не вірю, що немає, щоб зробити демобілізації. Ми поспілкувалися з організаторкою акції Вікторією Заєць. Вона розповідає, її чоловік добровільно вступив до лав Збройних сил 3 березня 2022 року. Каже, збирала людей на акцію через соцмережі. Ми просто хочемо, щоб Верховна Рада проголосувала, прийняла рішення певні за цей законопроект. Ми просто хочемо теж пожити так, як живуть зараз ось цивільні. За словами Вікторії, мета акції – привернути увагу до проблеми демобілізації військових і закликати владу підтримати законопроєкт номер 9142. Він зареєстрований 24 березня цього року. Згідно проєкту закону, після 18 місяців служби за призовом мобілізованого військовослужбовця повинні демобілізувати, якщо він не виявить бажання продовжити службу. Крім того, демобілізовані військові не повинні підлягати мобілізації протягом 5 років з дня звільнення зі служби за призовом під час мобілізації. Про цей законопроєкт ми запитали офіцера запасу і ветерана російсько-української війни Валерія Репіленка. Ну, я в цілому погоджуюсь з законопроектом 9142, але він настільки сирий, власне кажучи, не може бути навіть такого поняття існувати надання 5 років після звільнення зі строкової служби. Це абсолютно не відповідає нашим реаліям, тому що у нас іде війна. На мою думку, треба забрати такий термін, як 5 років, а надати йому право на відпочинок не більше, наприклад, 12 місяців. Обов'язок захищати державу – це не право, це обов'язок. Під час акції Вікторія Заєць збирала підписи для звернення до президента України та Верховної Ради. За сьогоднішній день, каже, планує зібрати 500 підписів. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.